Борітеся поборити, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Тарас Шевченко, Кавказ. Тарасу Шевченку сини і доньки вірні. Сьогодні війна, але є дні святі, які доленосні у нашім житті. Весною великий Кобзар народився, а словом його весь народ ополчився і волю, і правду утверджував він святої землі незборимості син. І знову відкрились пророчі слова Росії фашизму смертельні жнива. Не раз говорив вже Шевченко Тарас, московські кати доберуться й до вас. Але ця війна здивувала весь світ, і слов'янський з корінням увесь родовід. Немислима і незбагненна підлота кровопролиття вчинити народам. На захист постав весь Шевченківський край. Шевченко взиває: «Свій рід захищай! Борітеся, поборете, вам Бог помагає, безсмертні рядки увесь світ промовляє». І в теробороні, і в військовім строю народом рятуємо землю свою. Незламні і сильні перемагаємо. Від ворога рідну вітчизну звільняємо. Шевченко в криваві часи в Україні. Ми словом Тараса Шевченка єдині. Єдині навік, непоборні і сильні. Тарасу Шевченку сини і доньки вірні.